Новий контракт на транзит газу з Росією в «Нафтогазі» назвали найвигіднішим за всю історію незалежності України. За словами голови НАКу Юрія Вітренка, контракт вперше передбачає гарантії, що «Газпром» платитиме за резервовані потужності, а не за кількість газу, що фактично надходить під час транзиту в Європу. Разом з тим, глава компанії «Оператор ГТС України» Сергій Макогон заявив, що обсяги транзиту газу через території України істотно знизяться через запуск турецького потоку. Вчора в Туреччині пройшла офіційна церемонія відкриття газопроводу. Транзит газу через Україну по Балканському напрямку з 1 січня здійснюється тільки для потреб Румунії та Молдови. Болгарія, Туреччина та інші країни в цьому регіоні вже не отримують газ через Україну. Оце, власне, до нашої цієї суб'єктності і об'єктності. Пані Юлія, ну, от реально, хіба це не цинічно, коли ми просимо, що ви збільшіть санкції для Росії, а потім кажуть, але ви якось так зробіть, щоб при тому Росія нас через не закривала транспортні магістралі? Я взагалі вважаю, що цинічно тут розказувати, який вдалий комерційний контракт вони уклали з російською стороною, і тут же говорити про те, що Росія агресор, у нас є війна, і це наш ворог. Ви якимось чином вже визначіться, якщо це буде тут війна, воюємо, торгують. Да, ну, це вже сам по собі цинізм в самому визначенні того, що ми зараз хизуємося, наскільки вдалий комерційний контракт ми уклали. І другий момент, спостерігаючи за тим, що, але при тому турецький провід був відкритий, так і хочеться сказати, шкільних років пригадується математична теорема, що і требувалось доказати. Ну, це знову виникає ситуація дежавю, як з цим Керченським мостом. Що ми ще не знали, що цей турецький потік буде будуватися, і що він будується. І, до речі, за моєю інформацією, турецька сторона була готова розглядати можливості долучення України на якомусь етапі раніше. Чому стратегічно це не було сплановано, у мене немає відповіді на це питання. Але, принаймні, ми прогавили знов-таки чергову обхідну альтернативу, яка позбавляє України можливості для маневру. А якщо подивитися з російської точки зору, то ми бачимо вже три альтернативні варіанти транспортування свого газу до Європи, і Росія може просто гратися в залежності від того, яка зараз геополітична ситуація. Тому що, коли говорить Вітренко про те, що перше ми отримали гарантії, що вони будуть сплачувати за зарезервовані обсяги. Ну, в принципі, є питання, а яким чином вони будуть дотримуватися цих гарантій? Ніхто не гарантує, що ці гарантії російська сторона буде виконувати. Ну, я, на відміну вас, я не є міжнародним експертом, але я можу натякнути тому ж таки Юрію Вітренку, що Північний потік, якби це, скажімо, Америка, Сполучені Штати не нагинали Європу, щоб змушуючи таким чином відв'язатися від російського дешевшого газу, змушуючи закуповувати свій американський сланцевий газ, так, через їхні LNG-термінали. Все одно Північний потік буде запущений, Північний потік 2. Нехай в кінці року, нехай на наступний рік. І знову Україна скаже, а ми не знали. Це, знаєте, так, як міська влада в будь-якому великому місті не знає, що взимку деколи може впасти сніг і на ранок бути вже ледиця. Пане Максиме. Ну, останні 10 років ми чули, що найвигідніший, найкласний контракт був за часів Юлії Тимошенко. Тепер ми бачимо, вони є нащадки, пан Вітренко і пан Кобіль, які кажуть, да ні, ми підписали найвигідний контракт. Ну, дуже добре, що у нас так часто вони не підписуються, бо у нас таких дуже добрих контрактів багато. Ви знаєте, що мене ще обурило? Я вважаю, воно тільки не тема нашої програми, але коли, скажімо, за цим контрактом, коли, типу, що Росія мала 2,8 мільярди заплатити, то Кобілів ще шантажує, він каже: ми будемо з урядом, з прем'єр-міністром вирішувати, як витрачати ці гроші. Уявіть собі, абсурд, простий клерк, який, так, дійсно, він, напевно, один з самих високооплачуваних в Україні, але це проблема нашої цілої влади. І він шантажує кабінет міністрів. Ну, але якщо вже казати серйозно, то дійсно, може, і все десь в нюансах, і в техніці цей контракт може і краще, ніж який був за часів Тимошенка, але проблема ж таки в іншому. Ну, об'єми зовсім різні, які були раніше, з якими отримували гроші, які ми зараз. Вони це кажуть, що це недоотримані кошти. Ну, мало буває, ну от розраховували на такий прибуток, а отримали менше. А після «Північного потоку-2» взагалі можуть трубу закрити? Але проблема ж в іншому. У нас немає стратегії
стратегії, я не чую ні від кого від нашого уряду, а що робити з цією трубою, дійсно, через 5 років, коли залишиться цей контракт? Ну, ми вже сиділи і чекали. Ми сиділи, чекали мани небесної, що все буде нормально, і нам хтось туди закачає газ. Для цього нічого, правда, не робили, але сиділи, чекали. Це вважається завжди через... бізнес президентів. Ну, бізнес президентів. Так само, можливо, різні труби на металолом теж буде бізнес. Правильно. Я неправильно визначив, нічого не робила. Хтось заробляв дуже добре на цій трубі все. Але для держави це був повний нуль. Так от далі, що далі робити? Ну, підписали на 5. Ну, зараз вже ми говорили те, що там вже, ну, наскільки, зараз на 500 мільйонів, потім вже на мільярд, ну, там буде знижено, ми не доотримаємо оцього прибутку. А що робити далі? Да, запустять північний поток, 110 мільярдів кубів. Південний турецький – 31 мільярд кубів. Росія зараз експортує 200 мільярдів кубів. Що ми там будемо отримувати? Це, по-моєму, навіть не вистачить на прокачку технічну, щоб для підтримки. Вистачить, але... Перший рік, здається, 60 мільярдів, а потім 40. Пониження. Ну, а тоді в мене є підозру, що ті люди, які отримують ті такі сотні тисяч гривень заробітні плати, просто поїдуть до тих своїх мамів, яким вони висилали премії в вигляді там 20 мільйонів і тому подібне. Але ж хтось поїде до своєї мами в Ліхтенштейн, хтось поїде в Вашингтон. Панусла, але ж проблема в тому, що якщо б це було тільки оці хлопці, які урядували при Порошенка і зараз, це була б одна проблема. Ну, потоки та ці почали будуватися не за часів Порошенка, вони ще раніше почали. Тобто я кажу, що всі влади, які в нас існували, вони просто використовували цю трубу для особистого збагачення. І оце проблема України. Вони її викачували і збагачувалися на ній. Все. А зараз що?